сесію Смілянської міської ради провели урочисто у залі міського будинку культури. Розпочали живим виконанням гімну України. Заспівав народний аматорський гурт козацької пісні «Заграва». Питань порядку денного було лише два, тож депутати злагоджено провели голосування та перейшли до урочистих моментів. Привітати з наступаючим цим днем нашого міста, 624-ю річницею, побажати кожному з вас миру, добра, здоров'я, благополуччя, кожному нашому мешканцю, процвітання нашому місту. Я хочу подякувати всім, які поруч, які проживають в нашому місті, всім мешканцям безпосередньо, за участь в благоустрої нашого міста, за участь взагалі в активній роботі нашого міста. Хочу подякувати всім рівням влади, які на сьогоднішній день у нас є в Україні. Це і районна державна адміністрація, і обласна державна адміністрація, і Офіс президента показує сьогодні злагоджену роботу, і наш, звичайно, депутатський корпус, який на сьогоднішній день, я повторюся, мабуть, є одним із небагатьох колективів в області, в яких немає більшості, немає меншості, немає опозиції, немає коаліції. Я щиро всім дякую за злагоджену роботу на благо нашого міста. Насамперед міський голова виконав почесну місію та привітав двох смілянок, яким було присвоєно звання мати-героїня – Віру Ганджу та Світлану Устенко. З нагоди Дня міста в урочистій обстановці вручили сертифікати на стипендію міського голови творчо обдарованим вихованцям та учням закладів загальної середньої освіти і їх керівникам. Такі ж сертифікати отримали і юні спортсмени за високі досягнення та перемоги у змаганнях різного рівня і їх тренери. Загалом 30 юних смілян отримують стипендії міського голови. Почесною грамотою Черкаської ОДА за значний внесок у популяризацію та розвиток спорту нагороджено керівника гуртка спортивного клубу «Борець» Смілянського БДЮТ Марину Панчоху. Грамотами Черкаської РДА було відзначено виконуючи обов'язки директора Смілянської міської лікарні Людмилу Козловську та вчителя англійської мови Смілянської школи номер 3 «Колегіум» Наталію Голоднюк. Цього дня із Днем міста співпало професійне свято рятівників, тож на урочистій сесії були відзначені співробітники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в Черкаській області. Сьогодні у нас День рятівника. Хочеться подякувати нашим рятівникам, побажати їм також спокійної роботи, щоб менше було викликів, і привітати їх з їхнім професійним святом. Хлопці, дякуємо за вашу працю. Привітати сміляни з Днем міста на урочисту сесію міської ради приїхали почесні гості. Вони наголошували, що у нашому місті вже помітні зміни на краще. Бажали подальшого розвитку та процвітання громаді. За дорученням голови Черкаської районної державної адміністрації Мантурко Валерії Олегівни, дозвольте вас привітати з вашим дійсно надзвичайно великим святом. Сьогодні ваше місто є чудовим. І сьогодні всі ми бачимо той потужний економічний соціальний розвиток, який є в вашому місті. Це і відкриття нових відділень в лікарні, це і будівництво, реконструкція шкіл, це і відповідно дороги. Знову ж таки, це заслуга саме вас, депутати, саме ваша громада. Але давайте будемо відверті. Ще півтора року тому назад, дійсно, це вже я кажу, як колишній голова Кам'янського району, відвідуючи всі наради, на жаль, Сміла звучала з досить таки, пам'ятаємо, негативних ракурсів. Чому сьогодні от маємо дійсно позитивний розвиток? Тому що, як сказав Сергій Васильович, сьогодні немає більшості, немає меншості. Сьогодні є команда однодумців, які працюють над тим, щоб місто дійсно процвітало. І це, я вважаю, є правильним вектором в розвитку міста. Сидячи в цьому залі, я почув, що в нас дуже гарні діти, які є нашим потенціалом, які нашим здобутком. Та нашою гідністю, вчителі, які вчать цих діточок, депутати, які дбають. Я хочу вам побажати депутатам, міському голові,
присутнім, щоб ви дбали за місто. Воно у вас дуже гарне, квітуче. Від депутатського корпусу всіх присутніх зі святом привітала Валентина Далібожак. День народження завжди приємно святкувати. Водночас цей час підводити підсумки, робити аналіз зробленого, можливо, допущених помилок та досягнутих результатів. І, звичайно, це будувати плани на майбутнє. В літописі нашого міста багато славних сторінок. Але я вірю, що разом, спільними зусиллями, ми зможемо наше сьогодення, історію міста, вписати теж позитивними рядками. Адже наше місто – це наш спільний дім, ми тут разом живемо, і давайте робити його затишним. Хочеться подякувати нашим смілянам за їхню плідну працю на благо нашого міста і ще раз привітати із святом. Засновником традиції святкувати День міста Сміла є міський голова 1990-1998 років Олександр Котькало. Сьогодні він теж завітав на урочистості. Сьогодні рівно 29 років, коли почався праздноватися День міста Сміла. І я тот, хто його придумав. Я тот, хто його зробив. Сергій Васильович, ми не созванювалися, але сесія міського совету була теж в цьому залі, тільки в першій декаді. З участям Ястреба Константина Філіповича, голови обласної державної адміністрації, і представника адміністрації президента, тому що були нагородження адміністрації президента. В заключенні я все-таки хочу ще раз пожелати вам, смілянам, моєї рідної малої родини, несмотря на всі проблеми, які существують в государстві, з новим мером, з новою командою, якщо хтось пам'ятає старшого покоління, був унікальний роман «Три мушкетера». Там были слова «один за всех, все за одного». Так вот, я желаю и Сергею Васильевичу, и вам, чтобы вы были именно такой командой. Завершили урочистості дуже символічною для Сміли піснею. Неофіційний гімн міста виконав народний аматорський колектив «Родовід».